Андрій Гнап проживає у Хмельницьку на проспекті Миру. Приніс дати батарейки, лампи. Накопились у мене і бабусі моєї. От я думаю, що треба їх було не викинути, а віддати на зберігання, а потім на подальшу утилізацію, тому що це небезпечні відходи. Чоловік каже, зручно, що нині екобус працював у його районі проживання на виставці. За годину з 9 ранку вже 10 осіб здали на безпечні відходи. За першу годину вже було приблизно чоловік 10. Приносять лампи, батарейки та розпобутової хімії. Також відпрацьовану електротехніку принесли сьогодні багато вже. Хмельничани приносять лампи, батарейки, акумулятори, електричне та електронне обладнання, термометри, фарби, відпрацьовані фільтри, миючі засоби старої. Усе, що у звичайний смітник викидати не можна. Деякі люди приносять вже сортоване, тобто кожне в окремому пакетику. Деякі, це більшість людей, приносять це в одному пакетику. Тому в нас велике прохання, щоб люди хоч трохи сортували це. За словами Євгенії Смолієнко, у літній період екобус працюватиме з 9 ранку до 7 вечора. Наступна зупинка згідно графіку буде у п'ятницю, 10 травня, біля магазину «Сільпо», що на вулиці Шевченка. Тетяна Ворожцова, Юрій Чорний. Новини Поділля. Центр.